пацаны, конечно, конечно. Заплатили уже. Молодцы, да. Толя, молодцы. Горжусь. Ну, у Полтавській обласній раді відбувся перший етап конкурсу на заміщення посади керівника комунального підприємства «Полтава-Водоканал». Комісія розглянула, чи відповідають документи кандидатів всім вимогам. На фінальному етапі кожен із учасників презентує себе. Мені, по-перше, дуже важлива фаховість людини, щоб вона була компетентна в тій своїй справі, щоб, тому що все-таки це велике підприємство, яке має велике соціальне значення, тому тут в перше діло професіоналізм. Колишній керівник «Полтава-Водоканалу» Олег Критович претендує на вакантну посаду. Своїм суперником вважає Івана Забишного. Тому що він попрацював не менше у мене на підприємстві, і знаю його досконало, тим більше зараз працюю на посаді головного інженера. Свої шанси на перемогу Олег Критович оцінює не дуже високо. Все в нашій країні заполітизовано, тому вважати, що буде все проведено, так скажемо, чесно і прозоро, немає підстав, на жаль. Фінал конкурсу на посаду генерального директора комунального підприємства «Полтава-Водоканал» відбудеться наступного тижня. Лідія Риченко, Євген Ковальчук, Полтавські телевізійні новини.